А на Полтавщині правоохоронці викрили злочинну схему. До поліції надійшло повідомлення про те, що напередодні новорічної ночі 55-річний місцевий підприємець раптово перестав виходити на зв'язок. Оперативники встановили, що автомобіль безвісти зниклого потерпілого знаходиться в одному із міст Київської області. Завдяки ефективній роботі працівників департаменту карного розшуку Нацполіції, управління карного розшуку у Полтавській області, слідчих та інших оперативних служб Нацполіції у Києві, за силової підтримки спецпризначенців КОРДу вдалося запобігти вбивству. Як виявилося, група зловмисників викрала чоловіка та вимагала гроші, а потім планували вбити, а тіло викинути у річку. Проведеними невідкладними слідчими діями поліцейські встановили місце перебування потерпілого і його звільнили. Крім цього, вилучили низку речових доказів, серед яких і транспортний засіб, на якому пересували зловмисники. Наразі їх затримано, досудове розслідування триває.